Він буде розсипчатим, ніжним та нереально ароматним. Ви готові? Поїхали! Для приготування королівського кускусу вам знадобиться кускус, яловича лопатка, цибуля, помідори, кабачок, цукіні, морква, капуста, гарбуз, родзинки, вершкове масло, олія, томатний сік, вода, петрушка, паличка кориці, цукор, зіра, карі, імбирмелений, чорний мелений перець та сіль. Ти чула? Гарбуз, родзинки, кориця. Просто дуж. Для початку, Надійка, постав, будь ласка, чайник. Добре. Олю, візьми кастрюлю та постав на вогонь. Налий в неї 3 столові ложки олії. А я тим часом принесу яловичину. 800 грамів яловичої лопатки треба нарізати кубиком 2 сантиметри. А я тим часом візьму томати та почищу їх від шкірки та зернят. Давай. Нам знадобиться 2 томати. Робимо крестоподібний надріз. Заливаємо томати окропом. А вам треба відправити яловичину у розігріту кастрюлю. Смажимо м'ясце! 5 хвилин. Але дуже важливо постійно помішувати, для того, щоб воно не пристало до дна. А я тим часом зроблю льодову баню. А, до речі, яка частина доби для тебе улюблена? Ти полюбляєш зранку раненько прокинутися чи ввечері? Я полюбляю ранок, тому що я прокидаюся від того, що на мене залазить карапузик. Каже, мамусю, ти вже прокинулася, пісів є стоян, ти будеш пити каву, а я буду пити ф'єсь. Бузі, як мило. Да. Але взагалі, напевно, як всі творчі люди, я дуже люблю ніч, тому що вночі твориться, пишеться, я не знаю, думається, мріється. І, в принципі, ніч хороший час для того, щоб танцювати для свого чоловіка до ранку, правда? Ого, Женю, ти чув це? Танцює вночі для чоловіка, для свого. А він спить, так. А тепер викладаємо помідори у миску з водою та льодом. До речі, зараз такий вибір форм для льоду нещодавно собі купувала, була вражена. Вони бувають пластмасові, силіконові, з гнучким дном, з кришками, різних форм та розмірів. Можна навіть придбати форми, з яких можна зробити крижану склянку. А також кубики для льоду багаторазового використання. Обрати форму для льоду на свій смак можна в інтернет-магазині. Швидко і дуже просто. Надійко, наріж, будь ласка, цибулину кубиком 5 міліметрів. М'якоть помідорів я нарізав кубиком 5 міліметрів. Відправляй томати в кастрюлю. Хопте. А тепер треба додати спеції. Чорний мелений перець, 1 чайна ложка, 1/2 чайної ложки зіри, 1 чайна ложка меленого сушеного імбиру, 1 чайна ложка суміші карі, 1 чайна ложка солі. Надійко, додавай цибульку. Та візьмемо 25 грамів вершкового масла і також його додамо. Я тим часом візьму 10 гілочок петрушки та перев'яжу кулінарною ниткою. Відправляю в кастрюлю. А також доливаємо 1 літр води. Доводимо воду до кипіння. А тепер беремо 1 морквину, чистимо та ріжемо кубиком 1.5 сантиметри. Поки ви нарізаєте моркву, я візьму 100 грамів капусти та нарізаю її великими шматками. Приблизно 4 на 4 сантиметри. Капусту я вже нарізав, відправляю у кастрюлю. Туди ж додаємо нарізану моркву. Також наливаємо 1 склянку томатного соку. Тим часом беремо 1 кабачок та 1 цукіні. Скільки там всього, слухай? Це королівський кускус буде. Треба нарізати кубиком 1.5 сантиметри. А чистити? Ні. Тим часом я візьму 100 грамів почищеного гарбуза, наріжу його на кубики приблизно 1.5 сантиметри. Відправляємо гарбуз. А кабачок? Кабачок та цукіні також відправляємо. Зараз все накриваємо кришкою та тушкуємо на повільному вогні 1 годину. Година минула. Знімаємо кастрюлю з вогню і відставляємо трішки відпочити. У нас же готова страва? Ні, ще ні. Чекай, ще нема кускусу. Точно! Слухай, тут всього так багато, що я вже забула. Знімаємо та відставляємо. Тепер переходимо, власне, до основи страви, до кускусу. Єс! Що робимо? Треба взяти 800 грамів кускусу,
пересипаємо у найбільшу миску. Раз, два, три. Я швидше. Додаємо 3 столові ложки олії. Та перетираємо руками. А що це дає? Таким чином наш кускус буде дуже розсипчастий. Тепер заливаємо бульйоном з каструлі наш кускус так, щоб бульйон покрив повністю нашу кашу. Такий насичний бульйон знов. Таким чином кускус буде запарюватися у бульйоні, і нам треба накрити нашу миску фольгою. Давайте сюди кускус. Швидше накривай. Треба укутати його у ковдру для того, щоб тепло зберігалося максимально довго. Все! Готово. І таким чином запарюємо приблизно 20 хвилин. А тим часом зробимо карамелізовану цибулю для королівського кускусу. Це спеціально для тебе. Ставимо на вогонь сковорідку. Ця людина ще й конфітюр з цибулі варить. Ого. Все. Я цибульський все про тебе розповіла. Це про цибуля. Наливаємо 1 столову ложку олії. Беремо аж 6 цибулин. Скільки? 6. Що? Нарізати будемо разом. Нарізати півкільцями товщиною 0,5 сантиметра. Бідна наша Оля не має що робити, бо вона цибулю не може різати. Не вміє чистити. Бо цибуля для цибульської, як сестричка. Давай, давай, моя ріже дорогенька. Ріже Женя, ріже Надя, із очей тече водичка. Жень, закладати її чи що? Так, давай, давай, давай. Ой, я плачу. 3 хвилини смажимо цибулю. Уяви, що колись так станеться, що Женя одружиться. І він буде одружуватиметься, і, звичайно ж, він тебе позве, бо ви ж разом готували. Це вже як родичі. Женю, оскільки ти вже доволі дорослий, і так, час принаймні тренуватися. Що тренуватися? Одружуватися. Це я. А в мене є спеціальний весільний реквізит. Що це? Я свідок на цьому весіллі. Це ведуча, а це наречений. І тому я як свідок принесла костюм. Давай будеш одягатися. Давай. Ой, чекай, метелика. Боже, який гарний, неохайний, такий брутальний наречений. Ну, давай ми зараз уявимо, що у нас церемонія розпису, так? Ось вона, твоя наречена. Ось вона прекрасна. Альбіна. Альбіно, привіт. А чого ти від нас відвернувся зовсім? Бо вона гарна така. Дорогі Женя і Альбіна, у цей непростий момент, коли дві долі перетнулись, наче дві стежки, на цьому перехресті кохання, ви вирішили поєднати своє життя. Скажіть, Євгене, чи згодні ви носити Альбіну на руках? Не звинувачувати її в тому, що вона не вміє готувати фондю. Не прибити її, якщо спалить пироги. Не вигнати з хати, якщо вона візьме до рук ваш великий, міцний чоловічий ніж. Скажіть при всіх. Так? А що це таке? Щось горить. Бідна Альбіна. Бідна Альбіна. Цибуля підгорає, йди сюди. Гарна репетиція, Євген. Як це ти так вчинив? Я не розумію. Женя, ти втік від дівчини. А Альбін, це... подивіться на Альбіну. Вона ридає. Я так думаю, що якщо покопатися, як то кажуть, то він вже так не раз робив. Я думаю, що так. А мені цікаво, він би першу шлюбну ночі теж тікав. Слухай, так це Женя так злякався, що він не повернеться, а ми ж рецепту не знаємо. А ми далі не знаємо, що робити. Ти нарешті повернувся. Цибулька стала прозорою. Додаємо 1/2 чайної ложки чорного меленого перцю. Додаємо 1 чайну ложку суміші карі. 1/2 чайної ложки солі. Додаємо 25 грамів вершкового масла. 5 столових ложок води, а ще 1 паличку кориці та 0,5 склянки родзинок. Та саме головне – 3 столові ложки цукру. А тим часом чекаємо 15 хвилин, поки наша цибуля карамелізується, та будемо робити презентацію.
15 хвилин минуло, цибулька вже наша готова, кускус також. Можемо формувати нашу страву. Нам потрібна форма для кексу з великим отвором всередині. Форму викладаємо 5 см кускус. По краю стінок форми викладаємо кубики відвареної моркви у відстані 2 см. Далі знову викладаємо шар кускусу в 2 см. Потім викладаємо шар 1 см карамелізованої цибулі. Потім зверху до кінця форми викладаємо знову шар кускусу з морквою. Перегортаємо форму на блюдо. Прикрашаємо блюдо зверху м'ясом, карамелізованою цибулею, м'ясом, тушкованими листями капусти, цибулею та гілочкою тим'яну. По колу викладаємо кубики тушкованих кабачків, моркву, помідорів. Також викладаємо спіральки цукіні, зірочки анісу та палички кориці. Невже наша страва готова? Так, нарешті можемо скуштувати цей королівський кускус. Виглядає неймовірно і одразу, друзі. Так, селфі. Молодці! Їсти. Схоже на торт. Трішки кускусу. Ну, це не зовсім торт, це весільний. М'ясо. Овочі. Вона така красива, ця страва. Я хочу все, і м'ясо, і овочі, а головне кускус. Не може бути. Женя, я хочу жити в Парижі чи в Марокко, тільки б щодня їсти цю страву. Як же це смачно. Справді, королівські. Усі смаки поєдналися. Солодка цибулька, овочі, ніжні, тушковані. Вони поєднали усі соки, а м'ясо. Цибулька реально дуже солодка. Яке воно м'яке.